Доброго дня, шановні друзі. Минулий тиждень був досить багатий на деякі події, і це стосується в тому числі відновлювальної енергетики. На минулому тижні урядова українська делегація на чолі з нашою віце-прем'єркою була в Брюсселі і говорили про безліч питань, які для України є важливими. І серед них була Європейська зелена угода. І той курс, який ми підтвердили і готові рухатись. Пане Артем, вітаю вас. Доброго дня, Олександра. Дякую за запрошення. Хочу сказати, що європейці, скоріш за все, дивляться на наших чиновників, які проговорюють там тематику Green Deal з точки зору перспективні. Але для того, щоб перейти від категорії перспективних до категорії людей, яких хочуть бачити за столом переговорів, необхідно дуже багато зробити роботи. Домашньої роботи. І мова не йде про те, щоб поставити високі цілі. Цього недостатньо. Необхідно ставити цілі, прописувати конкретні плани, рухатись ними. І також, звісно ж, своєчасно вносити корективи і вдосконалювати ці плани. Адже саме таким чином можна і розвивати не тільки відновлювану енергетику, так, не тільки впроваджувати водень, але і в цілому оптимізовувати цю діяльність у контексті загальноекономічної політики. У 2014 році Україна собі прописала цілі по відновлювальним джерелам енергії. Був розроблений національний план дій з відновлювальних джерел енергії. Він мав діяти до 2020 року. У 2014 році була одна парадигма, одна вартість на комплектуючі, одна вартість капіталу, зацікавленість інвесторів. До 2020 року в Україні цей план не змінювався. І, відповідно, я вважаю, що ті цілі, які мали б переглядатися, щонайменше двічі-тричі, як це зробили країни Європи, вони були застарілими. Зокрема, та ціль 11% відновлювальних джерел енергії, по факту, станом на 2020 рік, відповідала цілям таких країн, як Мальта і Ліхтенштейн по відновлюваним джерелам енергії. Що, з моєї точки зору, для України явно недостатньо. Україна має значно більший потенціал. Я хочу перевести дискусію саме до тематики водню. І хотів би сьогодні заакцентувати вашу увагу на саме зеленому водні. Ну і почути вашу думку щодо того, яка його роль в декарбонізації економіки нашої країни. Ну це взагалі-то таке дуже об'ємне питання. Але ж для розуміння свідомості людини, яка працює на терені зелених технологій, ну, мені б дуже цікаво почути вашу думку. Для нас зелений водень поки що це далека ціль. Власне кажучи, перш за все, з огляду на бачення на сьогодні урядом, бачення на сьогодні цих процесів депутатами. Вважаю, що зелений водень буде розвиватися швидше у наших сусідів, у країнах Європи, адже саме там усвідомлюють необхідність декарбонізації економіки і дотримання цілей, які були прописані в Паризькій кліматичній угоді. От ще слово таке незрозуміле – декарбонізація. Що вкладається в цей термін? Це дуже об'ємне поняття. Перш за все, це відхід від забруднення природи, атмосфери викидами вуглецю, що пов'язано із безпосередньо як промисловим виробництвом, транспортом, ну і різними сферами життя. Фактично у всіх сферах життя так чи інакше відбувається емісія вуглецю. Я вважаю, що зелений водень і водень взагалі будуть відігравати ключову роль у декарбонізації, в першу чергу виробництва, і рівноцільно із поширенням відновлювальних джерел енергії. Власне кажучи, це і є базис майбутньої економічної енергетичної системи будь-якої країни, яка слідує цілям кліматичної нейтральності. Пане Артем, от скажіть мені, будь ласка, от ми розуміємо, що ми зараз стоїмо саме на порозі отаких от великих зрушень і змін.
Що для цього треба, щоб вони відбулися в Україні? Що роблять за кордоном там, в країнах Євросоюзу, ЄС, Японії, Кореї? Ми це дуже-дуже гарно вивчили, тому що у них є основні документи, які регламентують цю діяльність. Це національні стратегії, дорожні карти. Більш того, я вам хочу поділитися з вами такою дуже гарячою інформацією стосовно останніх подій. Пройшли перемовини з Іспанською водневою асоціацією, яка, до речі, існує з 2002 року. Я у них спитав два питання. Чи важко їм було з самого початку, коли навіть два роки тому, я говорив про водені в Україні, це визивало дуже велике занепокоєння з іншого боку і нерозуміння з другого. Я не уявляю, якщо б ми в Україні сказали про водень у 2002 році. Зрештою, з 1 липня у них починається фінансування дорожніх карт і відібраних проєктів, які будуть імплементовані в усі галузі економіки Іспанії. Для України, що нам треба? Політична воля, усвідомлення, бажання напрацьовувати зміни і їх впроваджувати. Власне кажучи, я також є учасником робочої групи по водню, яка була створена при Міністерстві енергетики. І я бачу з цієї робочої групи, що у нас є достатня кількість розумних людей і людей, які готові вкладати свої ініціативи у нормативні акти, у проекти нормативних актів. Навіть якщо ми ці документи будемо розробляти, не хотілося б, щоб ці документи йшли на, як то кажуть, на корзину. Так? Ми б хотіли, щоб ці документи стали інтегрованими, прямо таки інтегрованими у декілька нормативних актів, щоб це були окремі нормативні акти. І впроваджувалось, але дійсно під це потрібно фінансування. Фінансування сталого розвитку України. От коли буде виділено це як пріоритет, тоді і з'являться всі необхідні ініціативи. Філософія державної підтримки. Це дуже таке дискутоване питання, в тому числі щодо відновлюваних джерел енергії. У нас в Україні завжди трапляється все практично однаково. Ми дуже довго щось думаємо, обговорюємо. Потім ми в один момент розуміємо, що ми вже запізнюємося. Треба наздоганяти. А як це зробити? Звісно ж, є небагато механізмів стимулювання, субсидіювання, що зрештою зводиться до спільного знаменника державна підтримка. Будь-який процес, так, він починає розвиватись, прискорюватись, і тут з'являється якась сила, яка говорить, та ні, подивіться, щось дуже швидко розвивається, треба гальмувати цей процес. Державна підтримка – це зло, розумієте? А насправді, завдяки державній підтримці ми хоч щось запускаємо і хоч якось прямуємо вперед. На минулому тижні була ще одна гарна новина. Дві компанії, які є світовими лідерами в галузях, в яких вони працюють, заявили про те, що вони створюють консорціум. Компанія NEIL по виробництву електролизу і компанія First Solar з виробництва сонячних модулів. Як ви вважаєте, наскільки може дійсно поєднуватись ці дві технології, наскільки вони перспективні і чи буде таке рішення економічно обґрунтованим? Я вважаю, що компанії дуже добре бачать перспективу. Насправді, на сьогодні вартість водню з відновлюваних джерел енергії, вона перевищує вартість водню з традиційних та викопних видів палива. Так само вартість електролізерів, вона на сьогодні досить висока. Але хочу сказати, що аналітики впевнено говорять про те, що з 2030 року ця вартість буде поступово-поступово скорочуватися, аж до 2050-го орієнтовно, в якому фактично зелений водень стане дешевшим, ніж будь-який інший водень. За рахунок чого? За рахунок здешевшення відновлюваних джерел енергії, самих технологій, їх масштабування, за рахунок здешевшення електролізерів і за рахунок того, що все-таки є певні механізми, такі як податки на викиди СО2, які будуть піднімати навпаки вартість тих проєктів. І відповідно є вже реакція банківського сектору, які неоднозначно заявляють, що вони не готові кредитувати проекти, які пов'язані з вугіллям, наприклад, так, з викопними видами палива. Тому однозначно це є, ви зараз говорите про той
тренд і про той навіть напрямок, який і буде найбільш розвиватися. Найбільш доречним це буде якраз і з точки зору кліматичної політики. Ми бачимо, наскільки серйозно сьогодні Сполучені Штати Америки під час саміту, який проводив Байден у квітні місяці, збирав лідерів з усього світу, наскільки Сполучені Штати Америки серйозно за це говорять. І ми одночасно спостерігаємо, як в Сполучених Штатах Америки просто вибухоподібно масштабується в одневі заправні станції, об'єкти, які виробляють водень. Давайте просто собі уявимо, що якщо навіть такими, as it is, да, як то говорять, такими темпами це все буде збільшуватись кількості там найближчі 20 років. Прогнозувати складно, адже, в принципі, на сьогодні є тільки аналітичні якісь дослідження, аналітичні огляди, форкасти, які передбачають, як це буде розвиватися. По факту, як це буде розвиватися, наскільки швидко, ну, ніхто не знає. Ми можемо побачити певні сповільнення через там остаточний вплив там коронакризи, там чи ще якісь фактори. З іншої сторони, є така ж сама вірогідність, що ми скоро потрапимо в полосу турбулентності, коли буде неймовірний бум цих технологій. Зрештою, по моїм особистим відчуттям, то на сьогодні вже в тому місці, що нам потрібно наздоганяти. А на сьогодні, якщо порівнювати імплементацію нормативних документів України, Євросоюзу, наприклад, наших сусідів, так, ми бачимо, що в Україні ще не зроблено стільки роботи, як вже там було проведено і впроваджено навіть на рівні законодавчих актів, які стимулюють. Вперше це формування концепцій, гармонізація законодавств, розробка необхідної нормативно-правової бази стандартів. Це для всього, для функціонування і ринку, і функціонування інфраструктури. Друге – це безпосереднє будівництво всього того, що напланували. І третій період – це коли вже буде повністю вільний ринок. На першому і другому періоді можлива якась державна підтримка, якщо ми говоримо про вільний маркет, про вільний ринок. На тому періоді державної підтримки для функціонування цього сектору вже буде не потрібно, тому що конкуренція і технології будуть самі встановлювати правила гри,